Вона вижила в автомобілі, який протитанковою ракетою підірвали росіяни. Ольга Осадча – військова медичка, що з-під обстрілів рятувала поранених, а врешті-решт сама закривавленою та з переламами рятувалася із охопленої полум'ям машини. Півроку жінка намагалася заново навчитися елементарного – ходити, говорити, і вже готувалася на людях закривати понівечене ракетою обличчя. Втім, зробити цього не дали лікарі. Про історію великої жаги до життя Аліна Суюндукова розкаже. І от мене перевозять з відділення в відділення і несуть квіти, три ведмедики. Це зараз Ольга може посміхатися. Тут, у лікарняному холі, жінка розповідає, як у липні протитанкова керована ракета ледь не обірвала її життя. В ту ніч поблизу Пісків на Донеччині тривали важкі бої. Ольга саме вивозила поранених бійців, коли росіяни прицільно вистрілили в машину медиків. Прилетів ПТУР. Горіла машина, горіли люди в машині. Перед цим був обстріл. Вони знали, що я поранений, що... Все одно ж медики поїдуть. Чотирьох людей вижили двоє. Ольгу з палаючого авто витягував водій. З мене злетіла каска. Відразу обпекло всю праву сторону обличчя. І залила кров. Я не бачила вже нічого, очима не бачила, але він говорив, і я повзла на той голос. Крововтрата велика. Мене почало дуже трусити від холоду. Жінка втратила свідомість у швидкій. Прийшла до тями за кілька днів вже у Києві. Рухатися вона не могла. І про свої численні ушкодження дізналася не одразу. Травмований хребет, опіки, посічені ноги, розрив барабанної перетинки та розтрощені кістки. Були поломані всі кістки справа на обличчі, тобто поломана орбіта, поломана скула, поломана щелепа. Втратила праве око. При отаких травмах я ще повзла. Мені треба вижити, було розуміти. Ну кому ж моя ця дитина потрібна? Але їй не просто шалено боліло. Жінка, що лежала у лікарняній палаті, подумки лишалася на війні. В цій палаті, в маленькій, вони були викопані два окопи. Я не знаю, як це передати. Можливо, знаєте, нормальні люди цього не поймуть. Але вони були чітко, і я туди ховалася, лише закрию ці очі. І їдуть танки, і працює артилерія. Це наслідок черепно-мозкової травми, наслідок контузії. 4,5 місяці у госпіталі для Ольги такі прості речі, як вмитися, поїсти та навіть просто встати з ліжка, були мрією. День за днем вчилася ходити та хоча б говорити з родиною, мамою і 12-річним сином. Ми говорили по телефону, я там з зашинованими зубами там щось там говорила їм. У мене зовсім не відкривався рот. Тобто якась щілинка відкривалася зліва і на тому все. Я сина побачила в листопаді місяці. Тобто я не бачила і, чесно кажучи, я не хотіла. В мене було жахливе обличчя. У соцмережі Ольги багато фотографій з сином Олексієм, побратимами, у колись квітучих містах і селах Донеччини. Після того обстрілу жінка не додавала нових знімків. Своє лице у лікарні вона побачила випадково, у ліфті, коли її везли на перев'язки. І я лежачи просто подивилась на себе. Це, звісно, був жах. Я взагалі не знала, як з цим жити далі. Я навіть, знаєте, думала собі, де б це його в Києві, можливо, хіджаб купити чи що. Ховати обличчя Ользі не довелося. Вона потрапила до благодійного проєкту «Ноускар», де пластичні хірурги з усієї країни безкоштовно допомагають постраждалим від війни. Залишився в нас вже останній етап – це видалення пігменту та порохових газів. Стільки з усього, скільки ми зробили, Ольга дуже героїчно це все перенесла. Я хочу сказати, що не кожен в промозі реально таке навіть перенести, навіть перші етапи. Тепер Ольга дуже хоче, аби про проєкт, що повертає їй її обличчя, дізналося якомога більше людей, постраждалих від російських обстрілів. Щоб люди не думали, що якщо сталася вже біда, що це вже все. Це не все. Вихід є. Знаєте, поки людина жива, взагалі все можна змінити. Поміж процедурами Ольга проходить спеціальну комісію, яка має знову допустити жінку до роботи медиком. Щоправда, тепер не на передовій, а у тиловому шпиталі. Це вже не можеш покинути, розумієте? Коли йдуть обстріли, треба людей рятувати, то
як ти це покинеш? Аліна Сундукова, Олексій Євченко. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини.